Зараз пів п'ятої, і нас чогось так привезли рано. І так холодно, і ми замерзли там в автобусі, там було 14 градусів. І ми зараз приїхали, не знаємо, що це робити. Спину зводить аж. Дуже холодно. Над нас всі кричать таксі, таксі. Наше нам таксі, блін. Ми мали сюди приїхати в скільки? 6? Да. Я ж така срань-сранська. Ми знайшли місце, де постяти. Реально. З висоти? Я туди не піду. Зайшли в якийсь вокзал. І тут так якось інтересно. Прям ніби вже на тих пірамідах вже в Єгипет попали. Ой, трошки відігрілися. І до Андрія причепився якийсь мужик, вроді би якийсь типу полісмен чи що, якийсь у нього желізна бляха і щось він там йому так втарає за якісь там люксори. Блін, реально нас походу не випустить. Коротше, дуже стрьомно. А, вже ржу, значить, це норм. То так предлагають своє таксі, як проститутки в Німеччині себе предлагають. Навязчиво. Дуже навязчиво. Дуже навязчиво. Беруть і хапають за руку. Чуєте, що це кричать? Це всі кричать таксі, таксі. Ми ніби просто ще й здіваємося, ходимо їм на там, де скупчення таксі. Оце вони не бібікають, що пройдіть, це вони бібікають, що візьміть нас. Вон, бачите, кричать? Ми ніби в курятник якийсь зайшли. Як ці реально, як ті кури. Ну, ка-ка-ка-ка-ка. Але це голосно ж кричать. Боже, як вони кричать! Кидри, кидри! Ого, скільки мусору, а що це таке? І котики бігають. Столиця? Так, так. А, це столиця ще? Я думала, це якесь... Виходиш з вокзалу, і там нормально все, а тут виходиш, помджари, мусор. В смислі? Так, ми вийшли з вокзалу, там все нормально було? Ні, в Києві. А, я думала, ми вийшли на різних вокзалах. О, якась мечеть. Ого, яке високе! Це там люди сплять? То щось дофігіще, тут ж це центр. Охренеть, просто тут так грязно. Ой, тут чайовничають, або просто бухають. Кажу, ми, де ми вже тільки не були? Потім Регіна буде розказати своєму синочку. Ой, де я тільки з тобою не була? Тут ще смердить вже. Ого, ого, боже, воно все поцвівшить? Що це з ним таке? Тут така сирость, це капець. Фу, як смердить. Боже, як нас в квартирі. Єгипет не такий. Зовсім не такий. Щось ми не того думали. Ну, по-перше, ми думали, тут буде тепло. Ну, хоча б не холодно. Кафешки. Кафешки, кафешки. В такі кафешки, блін, стрьомно зайти, я лучше трохи померзну, чим зайду туди. Диви, зараз буде казати таксі, навірно. Що? Каже, туди не... Каже, туди не йди. А чого туди не йди? От, він йде за нами, да? Боже, малишечка. Ти хочеш звідси втікти, правда? А, це, мабуть, базар просто. Блін, той чувак, де за нами? Блін, як мені стрьомно. Диви, скільки котиків. Ого. Вони, я думала, це пакети, це котики. Тут реально їх дуже багато. Ви зараз їх бачите? Вони йдуть за нами. Боже, вони нас доганяють, боже, вони нас доганяють. Що? Ми, мабуть, кудись не туди зайшли. Ми десь не вийшли. То що ж таке? Чуєш? Кажуть, вас там порішають. Кажу, вас там порішають. Що ви ряди? Що? А, тихенько ще й говорить. Ні, каже, туди не можна, бо там порішають. Він показав. І каже, він вирішив не знімати. Ні, він каже, туди не йди і не знімай. Ну що, ми вернулись назад. Нам в тому. А, це він
Це він в своє кафе вів чи що? Він тоді. Ну, ми ж навіть не знаю, що. Серйозно? Це вони нас того сюди вели? Блін, я думала, він нас пасти хоче, він просто хоче заробити. Він каже, гаше. А чувачок нормальний такий бізнесмен. Начав нас виводити, каже, дівчатам буде це. Каже, голову вигрів. І привів до себе в кафе. Ну такое. Страшно. Ну, взагалі, ми зараз знаходимося. Каїр, самий центр. Самий центр міста. Рамзес, то якісь там зупинка перейти. Ой, нам не сюди. Ой, нам ще воду принесли. Води, блин. Води ні. Ми на це питаємо, що це? От, води здесь. Ой, так. Я думаю, це не вода. Це водка. Звідти нас випустили спокійно, розплатились. 32 фунти заплатили за це все, за чай, за кальян. І зразу ти почав ділитися з цим. Зразу процентове. Ой, зразу нас догнав, щось хоче показати зразу. Каже, зараз я заведу тебе на своє таксі, і так само мені будуть проценти. Якось так дивно, оце ми сідаємо, це перед нами реально як ніби прислужується. Аж якось таке відчуття, то типу, мало бути якось би приємно, але... Неприємно, бо розумію, що ну, типу, люди бідні взагалі. Але вони і намахують нас. Там чай той, мабуть, дуже дешевий був. Ну, нам дорожче сказали, але все одно для нас це дуже дешево. Це ж на наші... 6 гривень, ну 7 гривень чай десь. В центрі столиці. Аскар Мубарак, улі, арбія, арбія! Салам, тавана, улі, аббасон, улі! Вони думають, чим молодіше кричати, тим більше їх людей візьме. В них ніби брачні ігри починаються. Вертаюся в це адіще. Каже, це мені ведуть? Ні, це не тобі ведуть. Понімаєте, що тут робиться? Мара, мара, мара! Ні, це скільки виходить? $4. $4. Да? Давай, давай, давай за 60. Давай фонду. Боже, хоч доля мені. Такий мені похож на когось чувачок. Якщо ви знаєте, на кого він похожий, напишіть мені з якогось фільму. На кого? На Толіка Вітичева, то що нам робить полочки. Бачите, що ззаді нас є? Піраміда. Ой, а де Вершанчук? Вкрали. Ми приїхали, нас довезли на таксі, дуже-дуже-дуже довго везли. 20 кілометрів. 80... фунтів. 80... 80 фунтів, да. Це трохи більше, ніж $4. Ну, нормально так довезли. Реально, ми дуже довго їхали. Такі в них страшні будинки. Все страшне. Ой, таке страшне, всюди сміття. Взагалі, ну капець, я в шоці просто. Ну, але тут вже підстригли деревцята. Ці, як їх пальми наточили, бачите, які вони гладенькі, стисали. Ну і все, і відкриття 8 годин. А зараз ще тільки... Ще нема 8. Ще 7 нема. Ми ще будемо чекати поки що. Але де сподіватися, що нас, ну, пустити. Спасибо, що зараз подвійно, коли говорили. Ми зараз йдемо в кафе. Нас якийсь мужичок везе. А так от, тут куча срач, просто срач. Та собаки. Якась прачечна. Давай там заведемо вже. Зараз десь заведемо нас знову якісь дєбрі непонятні. Так як там сидіти, як в тому кальян-кафе. Кафе. Кафе. Чуєш, мені кажеться, тут кафе точно немає нормального. Боже, ми там настільки далеко відійшли. Ми були прямо біля входу, і ми настільки далеко відійшли. Сплять собі люди. Диви, яка тарілка спутникова. Якийсь корінець забитий на ній. Це страка. Ми йшли до тої кафешки 10 провулочків, 10 якихось бомжарників смердючих, обіцяних, обіцяних. Настя бачила кучу нових маленьких пірамід, конячих. Походили ми по них трошки. Жесть, коротше. І ця музика опять, блядь.
поїли, перекусили і прийшли в офіс. Зараз нам розкажуть, що тут можна, як добратись. Це офіс. Бог, храм, сфінкс, а всі. Звісно, і можна верблюда, можна тареса, можна лошадку. Не знаю. Це білет. Білет і покупається один чоловік. 80 фунтів гіпс. Можна два верблюда, хорошо, один карета, два. Потім ти хочеш ченч, можна карета, можна ти верблюд. Як ти хочеш. Хочу лошадки, не проблем. Там горна коза. Або просто коза якась дурна, яка випригнула наверх. Представляєте? Сумасшедші кози. Боже, я завжди мечтала їх побачити. Нам чувачок предложив велику знижку, типу, він гід. Ой, спочатку одному комусь треба заплатити просто за вхід, він нас типу, тихенько проведе, і потім ми з ним хочемо на верблюдах, хочемо на каретах. І 2,5 години, типу, він там розказує все, походу разом всіма музеями, екскурсіями. Зараз ще подумаємо, чи нам просто йти, чи на верблюдах тих залазити. Бусічка маленька. Ой, як я в тебе мохнати. Ой, диви зуб. Може, він зараз ще плюне на нас. А я где хочу пофоткати, понимаешь? Не проблеми. Я дивлюсь, сама хороша фотка для тебя. Точно. Правда, я говорю. О, тут є. Student card. О, да, у нас є студентський, то знижка 50%. Все, класно. Просто тут не видно, що тут написано, того треба казати, це студентський, подивіться, дайте мені дешевший. Ну і все. Підривають нам. Камеру теж. Походу зараз за те, що ми ще можемо фоткати, ще щось треба робити. Що за фігня? Все можна? Щось туди кидають, там обискують, то не обискують, господі. Зараз будемо йти до найдальшої піраміди 5 кілометрів, то я думаю, ми їх подовжуємо, тому що в нас ще автобус аж на 7:30. Так що все буде ок, думаю. Пошли, цей чувачок так і не може відізнатися. Алло, не пошли.